29 серпня – в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, Уманська міська територіальна громада вшанувала пам'ять наших героїв та долучилася до всеукраїнського легкоатлетичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна акція, яку у 2018 році започаткував батько загиблого героя-кіборга Олексія Дурмасенка. І дає можливість пробігти дистанцію за захисників, що загинули, подякувати та підтримати їх родини. Учасники забігу – це небайдужі представники громадськості, які об'єдналися навколо цінностей державності, незалежності та вшанування пам'яті героїв. Адже кожен учасник має пробігти дистанцію із закріпленим на футболці ім'ям воїна, який віддав життя за Україну. Чому сьогодні? Тому що я підтримую бійців ЗСУ України, які борються заради нашого мирного неба. А сьогодні я біжу для того, щоб підтримати родини загиблих бійців, які вже не повернуться до своїх рідних. Я обрав саме це прізвище, тому що я особисто знав цього героя. Треба вшанувати пам'ять наших героїв, віддати їм шану. Подякувати нашим захисникам за все, і щоб їхні сім'ї знали, що ми їх не забуваємо, що кожного будемо пам'ятати. Щоб підтримати родини загиблих. Я обрав прізвище Орлов Олег, тому що він випускник третьої школи, так як і я. Да, мені ця людина ближче всіх. Але якби можна було, я б, звичайно, всі на себе одів. Це повага кожному герою, який нас захищав і захищає. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто любив своїх батьків, любив своїх близьких рідних, любив своє місто, хто любив свою Україну. На жаль, вони вітали саме друге, що в них було своє життя. Наші учасники сьогодні біжать кожен за свого героя. Ви повинні віддати сили і думати про те, що ви біжите за ту людину, яку ще мало бути попереду життя. Хтось навіть не мав дітей, але мав маму. Саме те, що може бути. Хтось залишив дружину і маленьких дітей. Хтось залишив внуків, дітей, батьків. І цим людям ще жити і жити, робити все, щоб наша Україна процвітала, бо це наша гордість нації, віддала своє життя. Це ті люди, які дійсно найбільше любили Україну, любили життя і в той же час знали, що хто як не вони.